Правильна стамеска. Дуже важливо підібрати для певної операції правильну стамеску. От є такі моменти, де дуже тонко треба підійти, підлізти, от, не пошкодивши. Те, що зроблено, зробити добру роботу і не пошкодити вже зроблену роботу. І в даному випадку тут в, цьому, в цей момент в даній операції, а саме це зараз я підрізаю от, нижню частину самої квітки, і бачимо форму леза правильної стамески. Це є так званий ласточин хвіст чи риб'ячий хвіст, хто як це називає. От. Фішка в тому, що вона йде тут розширена в самій ріжучій частині і назвуження йде. Бачимо. <кій> Скажу вам чесно, ну, в мене є дві таких стамески. Більше і менше, от її номерація, якщо кому цікаво. Ну, в даній роботі вони просто неймовірно важливі і корисні. От. В чому перевага між. А, у мене ще є отака от стамеска. Це так званий штіхель. Також це дуже добрий. Тобто дуже добре, коли стамеска з вузького переходить в ширший. Це дуже шикарний прийом. І, бо різьбарі, ті, хто ріже, знають, що коли треба десь глибше підійти, тобто підлізти там, заходиш ти на глибину, виходить, що, щоб туди, туди зайти, в, ну, в, іменно в цю точку, в цю глибину, ти, ти все-таки зачіпаєш отут вже зроблені речі. Добре, на, на, на нашому випадку це. Клен, тверда порода, його не так просто тут зім'яти самі грані. Вони тримаються достатньо, достатньо сильно. От. І тут якраз допомагає така стамеска. Ось така стамеска, звичайна. Вона тут, бачите, вже вона така злизана. Получається, що вона тут ширша, а тут вужча. Ну, це, це дуже незручно, буду її переточувати. Саме правильна форма то є з вузького до широкого. Ну, принаймні, це дуже зручно. Є от ще такі стамески. Вони не сильно, але все рівно чуть-чуть воно тут розширяється. Отак виглядає правильна стамеска, на мій погляд. Так що, друзі. Знайте це, це особливо для новачків, які переймаються вибором стамесок. І ще одне: краще купити дві стамески фірмової якості, ніж 5 чи 7 стамесок якості недоброї, якоїсь бляшаної, так? Тому що ви не отримуєте ні результату, ні задоволення від роботи. Такий підсумок. Хотів би ділитися, як працюють такі стамесочки. Так що, отримуйте задоволення від роботи.